Підстав для подальшого значного зростання цін на овочі в Україні немає. Про це кореспондентам Суспільного розповів доктор економічних наук професор В'ячеслав Клочан. Але, каже він, для повного відновлення потужностей вітчизняного овочевого виробництва потрібні роки і мільярди доларів. Підприємниця, керівниця Миколаївського осередку руху «Сейф-ФОП» Еліна Кошелєва показує частину ринку на вулиці 3 Слобідській, яка була спеціально призначена для виробників овочевої продукції. І тут ніде було яблуко впасти завжди, а зараз, самі бачите, пустка. А пустка чому? Тут причин дуже багато. По-перше, війна. Війна внесла свої корективи дуже великі, постійні обстріли, люди виїхали, більше половини людей виїхали, і продавці, і покупці. Памір Гурбанов торгує овочами у Миколаєві 10 років. Говорить, що ціни зросли минулого року через проблеми із доставкою і тому, що багато постачальників і продавців виїхали з міста внаслідок війни. Ціни були дуже бешені, дорого, тому що всі об'їжджали, і один стояв під бомбом. Тетяна купила у цього підприємця помідори. Каже, що овочі, як і багато інших продуктів, за рік дуже зросли у ціні. Припускає, що причина у тому, що немає доставки із сусідньої області. Раніше з Херсону все було доставлялося. Зараз з Херсону нема нічого. І в минулому році теж нічого не було. Доставки не було. Чому? Бо війна. Житель Миколаєва Андрій говорить, що часто купує овочі для салатів, борщу і супів, та відчув зростання цін. У два рази точно подорожчали. Ну, у зв'язку з війною в тому числі. Херсонщина зараз не окупована, тому і овочі йдуть імпортом зовсім іншим шляхом. Доктор економічних наук В'ячеслав Клочан підтверджує ці припущення. Він говорить, що основними регіонами вирощування овочів в Україні є Херсонська, Миколаївська та Запорізька області, які постачали понад 50% овочевої продукції на внутрішній ринок. В тому числі ми сьогодні бачили ситуацію на ринку, де цибуля виросла в ціні буквально за декілька тижнів в 3 рази. І це об'єктивно, тому що основний виробник цибулі – це південні області України, які не змогли за рахунок того, що тут проводились активні військові дії, посіяти цю культуру. І, звичайно, валовий збір, який ми отримали, він був низький, навіть нижче того, що ми споживаємо в Україні. Науковець каже, що внутрішня потреба у цибулі в Україні близько 750 тисяч тонн на рік. Приблизно стільки і вдалося виростити за рік повномасштабної війни. Тому з'являється залежність від імпортованої цибулі, і вітчизняний продукт зрівнюється у ціні із закордонним. Серед інших причин високих цін на аграрну продукцію – слабо розвинена логістика і закриті через російську агресію порти. Зі збільшенням обсягу тепличної продукції і з появою врожаю на відкритому ґрунті, прогнозує В'ячеслав Клочан, ціни на овочі мають знизитись. Щодо борщового набору, експерт вважає, що він влітку-восени цього року не повинен подорожчати більше, ніж на 15-20%. За даними на сайті Головного управління статистики у Миколаївській області, у березні 2023 року овочі на Миколаївщині подорожчали на 13,8% порівняно з лютим. У порівнянні з груднем 2022-го овочева продукція зросла у ціні на 41,8%. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.